Вас, дорогі отці, матушки, браті і сестри, вітаю сьогоднішнім святом на честь святих великих учителів і святителів великих Василія, Григорія і Іоанна. Вони прожили велике життя, віддаючи всі свої таланти для того, щоб прославлялось ім'я Господнє. Я щиро вдячний всім вам, дорогі браті і сестри, за сьогоднішню літургію, коли ми змогли прославити великих святителів Христових і попросити від них, щоб вони помолилися у престола Божого, і Господь Творець дав нам сили, мужність стояти в православній вірі, захищати свою церкву, і таким чином спасати свою душу для вічності.